Під час робочого візиту на Закарпаття міністерка освіти і науки України Ганна Новосад роз'яснювала норми освітнього закону. Розпочали із подальшого впровадження реформи освіти «Нова українська школа». На наступний рік інвестуємо далі у покращення освітнього простору початкових шкіл. Ми маємо зробити так, аби станом на 1 вересня кожен перший клас тут на Закарпатті, загалом по всій Україні, мав сучасні меблі, сучасну дидактику, сучасні освітні матеріали, які відповідають принципам нового освітнього простору. Щоб забезпечити нормальне довезення дітей до опорних шкіл, на наступний рік уряд заклав 600 мільйонів гривень на автобуси. Велика частина цих коштів, безперечно, піде на Закарпатську область. Це буде завданням, надвідповідальним завданням області, так, тому що закупівля буде на рівні області, зробити так, аби максимально стислий термін ці автобуси були закуплені. Міністерка розповіла, які зміни відбудуться в освіті до 2023 року. Перше і основне, нам потрібно завершити розробку нових стандартів освіти, державного стандарту базової освіти 5-9 класи і державного стандарту старшої профільної школи 10-12 класи. Безперечно, там мають бути в частині мовно-літературної галузі певні особливості для тих представників, для тих українських громадян, які є представниками національної меншини, і ми це враховуємо, будемо робити. Друге і основне, що планують зробити, це системне підвищення кваліфікації вчителів. Влітку цього року ми провели перший такий велику літню академію для вчителів з Закарпатської області, які навчатимуть представників меншини українською мовою, аби навчити їх технікам навчання українською мовою як державною, так, тобто як нерідною, називаємо це так. Ми це будемо продовжувати робити з року в рік. І третє – це заміна підручників. Ми, безперечно, розуміємо, що ті підручники, за якими навчаються діти українського походження, вони не підходять. Так? Тобто вони мають бути адаптовані, в них там має бути словник, в них мають бути відповідні роз'яснення. В це ми будемо також інвестувати і будемо для них готувати окремі підручники. Розповіла міністерка і про те, що планують зробити в освітній реформі в частині мовної статті. Перше і ключове для уряду і парламенту важливо, щоб кожна дитина, незалежно від її місця проживання, батьків, будь-яких інших чинників, включно з етнічним походженням, мала доступ до якісної освіти в Україні і володіла державною мовою, яка є необхідною для нормального, адекватного життя в українському суспільстві, а не обмеження до певного регіону через те, що вона просто не володіє державною мовою. А друге, Конституційний суд дуже чітко сказав, що закон про освіту є конституційним, а тому повертатися знову до питання того, що є чи якихось таких інсинуацій, що є якісь обмеження прав людини в зв'язку з імплементацією цього закону, ми не будемо. Наступного року буде розпочато підтримку молодих вчителів. На наступний рік ми починаємо окрему підтримку молодих вчителів. Так, ми на це заклали гроші у державному бюджеті і будемо фінансово стимулювати молодих вчителів. Це вчителі з досвідом до 10 років, так, які в зв'язку з тим, як у нас виплачується заробітна плата, яка система заробітної плати, не мають у тих надбавок за стаж і таке інше. Так. Ми будемо стимулювати їх окремою такою матеріальною підтримкою у вигляді 10 прожиткових мінімумів так, в рік. Порушили також не менш важливе питання вбиралень у школах Закарпаття. Наше завдання спільно з новою обласною адміністрацією, з новим урядом завершити потребу, точніше, покрити ту потребу у теплих вбиральнях, яка є. Станом на, наскільки я знаю, на 20-й рік по Закарпатській області це залишиться на початок року 20-го 102 школи, де є такі проблеми. Ми, як уряд, виділимо в державному бюджеті 2020 26 мільйонів гривень для Закарпатської області цільово. Також підтримує це обласна державна адміністрація. Дуже сподіваюся, що на кінець 20-го в нас буде значно менше таких шкіл.